Тернопільщина залишається єдиною в Україні областю, де досі не прийняли бюджет. Депутати ніяк не можуть домовитися та зібратися на сесію для ухвалення кошторису на 2013 рік. Цей негативний факт відіб'ється на людях, особливо на працівниках освіти, культури, медицини, наголосив голова Тернопільської облдержадміністрації. Ми живемо без бюджету, поки що ми особливо цього не відчуваємо. Але якщо ми не приймемо обласного бюджету, то наші працівники медицини десь приблизно, цифри, можливо, там 0,5%, я не точно скажу, одержать на 17% менше. Працівники охорони здоров'я на 15% менше. Не буде фінансуватися сьогодні школа мистецтв в Тернополі. Так що неприйняття бюджету, звичайно, є по працівникам культури, по працівникам мистецтва, театру, теж не буде доплат і так далі. Нагадаємо, що бюджет Тернопільщини не можуть ухвалити через недостатню кількість депутатів, які на заплановані сесії з'являються, але реєструвати свою присутність не хочуть. Відтак, уже майже 3 місяці область живе без кошторису на 2013 рік. Вже було кілька спроб проголосувати за найважливіший фінансовий документ, але деякі народні обранці їх провалили. Коли буде наступне пленарне засідання, наразі невідомо.